Ще один момент, на який варто звернути увагу, це те, як ви слідкуєте за кожним своїм дроном. Те, що стосується бруду, те, що стосується палок, будь-чого, після кожної місії важливо, щоб ваш дрон був в готовності на наступне завдання. Перше, на що треба звернути увагу, це на всі роз'єми, які у вас від'єднані. Від будь-якого модулю, який буде поставлятися сірком. Чи це дистанційне розмінування, чи дистанційний скид мін, чи будь-які буксири. Будь-що із модулів краще знімати, мити, прочищати, знімати всю траву і готувати дрон чистенький до наступної місії.